Там катували так, що хто бував там, хто знає, прив'язували до батареї, роздягали, для круги завідували, вони тікаються там. Ми зрозуміли, що нас окупували. У мене було таке відчуття такого, знаєте, духовного насилля. В моей квартире было видно участок Российской Федерации. Но никого не было. Bonjour, vous regardez le 6e épisode de l'Ukraine en flammes, une chaîne YouTube en français par Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et dans ce projet, on vous raconte comment l'Ukraine résiste face à l'agression russe. Aujourd'hui, nous avons un programme consacré à la libération de Kherson. La ville était officiellement libérée le 11 novembre 2022. Les citoyens, ceux qui ont resté, ont vécu 9 mois sous occupation russe et ils nous racontent les horreurs, les chambres de torture, persécutions et aucun contact avec leurs familles ou leurs amis qui sont restés à l'extérieur de la ville. Si vous souhaitez en savoir plus, continuez à regarder cette vidéo et abonnez-vous à notre chaîne YouTube pour ne pas manquer nos vidéos à venir. Nous avons parlé avec 5 habitants de Kherson pour savoir à quoi ressemblait leur vie justement sous l'occupation. La première est Natalia Chalnova, la responsable de la bibliothèque du gymnase de Kherson numéro 6, qui travaille aussi comme guide touristique. Elle partage ce qu'elle a ressenti sous l'occupation russe. Коли почалася війна, було дуже страшно, це по-перше. А коли згодом ми зрозуміли, що нас окупували, в мене було таке відчуття такого, знаєте, духовного насилля. Тому що я, як людина, зрозуміла, що я не можу вільно свої думки казати, що я не можу робити те, що я звикла робити, до чого я взагалі звикла. Це було дуже неприємно. 11 листопада до мене завітала моя подруга і прийшла ще одна подруга. І ми не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Я живу в районі Антонівського мосту і все тихо, нічого ніде не літає, не гримить. І ми на всякий випадок трошки випили за перемогу. Ну, там по 5 капель. А наступного дня виявилося, що Херсон вже звільнено. І ми поїхали з чоловіком на площу, і ми побачили наших солдатів. І зрозуміло, що були сльози. Сльози, ну, мабуть, дня 3 ми плакали від щастя. І я тоді всім казала, що краще ми будемо сидіти без світла, як вся Україна. Краще ми будемо сидіти без води, але в Україні, в своїм ріднім Херсоні. Alexis Patalach est un historien local et auteur de plusieurs livres sur l'histoire de la région de Kherson. Il a été détenu par le FSB russe et avait passé un mois dans leur sous-sol. Écoutons-le. Намагався сотою дорогою нашими провулками і балочками входити їхні війська. Чесно кажучи, відчував дискомфорт. Але не надто боявся висловлюватися з цього приводу. Ну, і якісь турбої, точніше, я здогадуюся на їх. Це був конкретно, здав мене і опинився я на підвалі. Прийняли мене 6 вересня, відкинувся на волю, я 4-го. Ну, слава Богу, що взяли не чеченці, не буряти, а все ж таки ФСБшники. Це так люди, ну, з претензією навіть на якусь освіту. Довелося посидіти на їхніх продуктах. На щастя, не катувала не тому, що просто не були гуманні, тому що що від мене дізнаєшся. Воєнний склад Бузького козацького війська на кінці 18 століття. Ще циркуляри Потьомкіна або накази Суворова стосовно Чорнобильського козацького війська. Ну, врешті-решт, навіть пропонували працювати в їхній адміністрації, на що я їм покивав. І щойно спустили ногою, я просто дременув на бочку. І там загубився аж до евакуації. А потім повернувся, оскільки, як би сказати, вже було не до мене. Ну, а що з приходом наших відчув, як вслух сам. Так, є обстріл. Ну, це тимчасово. Я гадаю, що наші вибухи з Криму. Все ж таки, хотілося б не тільки відновлення та далі хотілося б культурного відродження України. І, зокрема, нашого міста, відродження його пам'яток старовини. Зараз, сподіваюся, все ж таки, після перемоги над
найбільше у світі організованих злочинних угруповань або терористичних організацій Російської Федерації, все ж таки переміниться. Maintenant, Galina Oumanets, qui était coordinatrice du centre d'assistance aux forces armées ukrainiennes. Elle était également détenue par les Russes et qu'elle a affronté, elle a réussi à rester en vie. Під час оцього нашого окупації, я хочу сказати, це наскільки було тяжко, наскільки це передати, це просто не передати. Це відчуття. Це відчуття було наскільки тяжко пережити, особливо коли дивишся, старенькі люди поряд живуть, не можуть звернутися ні за соціальною допомогою. Навіть вийти було страшно, тому що не знаєш, який в тебе час, де тебе очікує, коли тебе заберуть на яму. І тому переховувалися, звичайно, всі, місто було зовсім пустим, зовсім. Але спочатку, коли прийшла ще не до Росгвардії, спочатку було, знаєте, наскільки було натхнення, що ми їх прогонимо, наскільки ми не боялися нічого. Ми йшли під самі військові автомобілі, під танки, ми лягали. Ми пихали, голими руками пихали цю техніку, йдіть додому. Ми розгортали прапори, ми йшли, співали українські пісні, в тому числі «Батько наш Бендера», «Україна мати», бо вони дуже боялися Бендеру. І ми казали, що ми знайдемо Бендеру. От. Але ми всі посміхалися на це, шукайте. Ну, звичайно, і щодня збиралися, коли до того моменту, коли приїхала Росгвардія, і тоді вони стали палити димовими шашками на нас іти. І, звичайно, це була пряма стрілянина. Тому був поранений наш чоловік, визивали швидку прямо на площі. І я хочу сказати, що це пережить дуже тяжко. А коли ще ти знаєш, що очікує тебе щохвилини, щодня і за тобою слідкують, щоб взяти тебе на катування, ви розумієте, не так себе шкода, а родину і поряд є сусіди, які можуть постраждати. А коли потрапила на яму, можна сказати, то там катували так, що хто бував там, хто знає, прив'язували до батареї, роздягали і ще й знімали. Роздягали. І це я хочу сказати про те, що це мені ще повезло, що я поховала все. Майже поховала все. Вони навіть до тої, що герб на календарі не йшли, і то вони причепилися, що це таке до цього герба. Я хотіла сказати, ми живемо на Україні, ми любимо Україну, а особливо Херсонщину, як її не любити? Як можна жити на рідній землі, ви розумієте, і не любити свою рідну землю? Ми доберемося до кожного, хто зрадив її. Доберемося. Я говорю, мені 70 років, те, що я говорила рашистам, мені 70 років. Ви мене вб'єте. Я одна така. Але ти, молодий, як ти будеш жити з цим? І коли ти потрапиш десь, то тебе мама, і тебе все рівно не стане на цьому, бо наші хлопці не відпустять просто так. Тому я хочу сказати, любіть Україну. Вона в нас одна ненька і як мати одна. Тому треба любити її щиро, від всього серця. Слава Україні! І дякую доземний Уклін, дякую нашим героям, нашим воїнам за звільнення нашої рідної землі Херсонщини. Україна буде вся звільнена, буде Донбас, Крим, буде наш. Oksana Diakova, qui est une ancienne membre du conseil municipal de Kherson. Elle dit qu'elle se sentit emprisonnée, effrayée sous l'occupation russe.
Я мешканка Херсону, жила в окупації з першого дня до останнього, поки нас не визволили. Саме основне за цей час, що було саме найбільше, це відсутність свободи. Це коли ти не можеш вийти на вулицю, це коли ввечері ти сидиш вдома, боїшся, ти боїшся арештів, ти не можеш розмовляти на рідній мові. Ти постійно стираєш з телефону фото, якісь дзвінки, тому що телефони постійно перевіряють. В мене було враження, що я в тюрмі, але не в тюрмі, як вона є, а по життю потім в тюрмі. Тому що навкруги воєнні, вони кидаються автоматами, ти не можеш не розмовляти спокійно, не спілкуватися з кимось. Ну просто неволя і все. І це дуже було тяжко, і сумні були люди насправді сумні. А коли вже зайшли наші хлопці, люди почали руки сміхатися. Enfant Alla Ovcharenko, qui est une ancienne employée de la commission électorale locale à Kherson. Elle partage ses réflexions sur le soi-disant référendum russe. L'occupation était aussi terrible à cause de l'incertitude. Tu lisais les nouvelles, les forces armées ukrainiennes sont déjà près de Kherson. Nous pouvions entendre parler du village de Tchernobaïvka tout le temps. Et l'occupation n'était qu'incertitude. Tu ne savais pas à quoi t'attendre. Un référendum a eu lieu. Un autre n'a pas eu lieu. Nous nous sommes calmés. Et puis un troisième a eu lieu de manière inattendue. Un référendum ne veut rien dire. Dans mon appartement, je pouvais voir le bureau de vote de la Fédération de Russie. Il n'y avait personne là-bas. Seules quelques personnes âgées, nostalgiques de l'Union soviétique sont venues. C'est tout. Ce qui fait vraiment peur, c'est l'incertitude. Et bien sûr, les habitants de Kherson sont des gens courageux. Ils ont su résister. Et malgré le fait que pendant l'occupation, nous avions l'électricité, le gaz et le chauffage, il n'y avait personne dans la ville. Les yeux de leur visage baissés ne brillaient pas. Maintenant, nous n'avons plus d'électricité ni d'eau. Les résidents des immeubles équipés de cuisinières électriques ne peuvent pas cuisiner. Et ils ont des enfants et des parents malades. Mais la ville revit, les gens sont de nouveau souriants et ravis. Nous nous attendons à ce qu'il y ait de l'eau et de l'électricité. L'essentiel, c'est que nous ayons l'Ukraine. C'est comme ça et ça le restera. Selon les autorités fascistes russes, le taux de participation au référendum a été de 99%. Nous n'avons jamais eu un tel taux de participation à nos élections ukrainiennes. 50 ou 60% tout au plus. C'était une tentative évidente des fascistes russes de manipuler les élections. Et nous avons toujours été libres à élire notre gouvernement. C'était le 6e épisode de l'Ukraine en flammes, projet de l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et nous n'allons pas tarder à enregistrer et diffuser d'autres épisodes. Dans la description sous cette vidéo, vous trouverez des informations utiles sur la manière dont vous pouvez aider à l'Ukraine de résister devant l'agression russe. Si vous trouvez notre travail utile, n'hésitez pas à commenter et à partager cette vidéo. Restez avec nous et soutenez l'Ukraine. Slava Ukraine!